Вітаю вас в ефірі програма «Урок для вчителя». Сьогодні будемо розпочинати цикл програм про закарпатських просвітителів. Допоможуть нам у цьому розібратися Борис Качур, голова правління фонду освіти, завкафедри МІРРО і кандидат педагогічних наук та заслужений працівник освіти. І сьогодні вперше в нашій програмі Михайло Басараб, кандидат історичних наук, доцент, заступник директора Закарпатського інституту післядипломної педагогічної освіти та автор численних монографій нашого краю. Доброго дня! Доброго дня. Розпочинаємо Доброго дуже дня. Такий пізнавальний цикл програм. Тож давайте нашим глядачам розповімо, хто ж стане у нас першим відкривачем, про кого поговоримо сьогодні. Шановні телеглядачі, дуже приємно, що ми розпочинаємо цей цикл передач, тому що вони є повинні бути дуже цікавими, повинні зацікавити наших телеглядачів, жителів Закарпаття і не тільки жителів Закарпаття. Всіх, хто цікавиться історією навіть всієї України, тому що те, що будемо, наприклад, сьогодні ми говорити, для когось це стане просто таким відкриттям. І стане кожен із, що буде сказано і почути ним, відчується, що в мене така гордість, що в мене був такий земляк, чи там, правда? Цим треба завжди гордитися. І коли ми спілкуємося от в школах навіть з дітьми, з учителями, то говоримо про історію рідного краю, вивчаємо наше рідне краєзнавство, то, як правило, із наших історичних постатей, які прославили наш закарпатський край, найбільше згадуються ті, які попадають нам на очі. Ну, наприклад, у нас в Мукачево, так, і в інших населених пунктах Закарпаття, найбільше пам'ятників, мабуть, Олександру Духновича. Вулиця імені Олександра Духновича майже є в кожному населеному пункті. Питання – чому? Ну, звичайно, що це є велика дійсно постать в історії нашого Закарпаття. І це людина, яка написала наш закарпатський гімн, який знають практично всі. Тому що слова цього гімну передаються із уст в уста, поколінням передаються. Так, але і ця людина, вона жила в Подкарпатській Русі, тут була, весь час проживала, весь час здійснювала свою діяльність на Закарпатті. Так? А є у нас ті, кого народила Закарпатська земля. Та ті люди, які тут отримали перші ази своєї освіти. Освіти такої, якої у цілому ряді країн світу на той час іще і не було, і не могло бути на той час. Але ці люди вийшли з нашого краю і прославили наш край не тільки на всю Україну, але і далеко за її межами. І за кордоном, і на території сучасних, будемо говорити, Угорщини, Німеччини, Словаччини, Польщі, Румунії і так далі, і Австрії, так? І якщо поглянути на схід від нашої України, то однозначно, що ті, хто створював освіту на Сході, він її приніс туди звідки? Із Закарпаття. Із Закарпаття. Тут на Закарпатті вже була освіта намного вищого рівня, як комусь би колись здавалося. І хтось сьогодні починає оспорювати, правда? Тому що чому? Ми могли би починати з історії Грушівського монастиря, правда? Тому що історія Грушівського монастиря, виявляється, що не виключено. Є гіпотеза така, що писемність, слов'янська писемність на території сучасної України розпочиналася була і перший друк перших книжок відбувався не в Москві і не у Львові, а у Грушівському монастирі. Це є гіпотеза, це не доказано, доказати сьогодні дуже важко, але таку гіпотезу наш вчений закарпатець Орос видав у своїй книзі «Грушівський монастир». Можемо в майбутньому поговорити і на цю тему, запросити тих людей. Ну і Михайло Михайлович, звичайно, дуже гарно знає цю тему, будемо про це говорити. Значить, тому, але сьогодні ми пропонуємо розпочати наш цикл передач із такої знаменитої постаті, освітянської постаті, людину, яка дійсно прославила наш край. І в зв'язку з тим, що йому недавно ми відзначали 250 років з дня народження, це Балудянський. Ну, а далі про Балудянського, так як є автор
дуже багатьох наукових статей, присвячених цьому просвітителю, так, який глибоко знає тематику і зараз відкриє дуже багато цікавих сторінок історичних для наших глядачів, я думаю, дуже буде цікаво. Здивуються всі, скажуть, не може бути, що таке сталося, що наш закарпатець зробив те-то, те-то, там-то і там-то. А де це було і що було? Михайло Миколаївич, я думаю, ви це сьогодні розкажете. Так. Так, доброго дня, шановні телеглядачі. Ну, дійсно, нас зібрала сьогодні тут постать Михайла Андрійовича Болодянського, першого ректора Петербурзького університету. Михайло Андрійович Болодянський, як приклад, він є найперше цікавим тим, що він народився на історичному Закарпатті, народився він на Земплінщині, в селі Верхня Ольшава, у жовтні 1769 року. Він закінчив місцеву гімназію. Його батьки, його батько був родом із Галичини. Його батько був родом із Галичини, він працював у священником, а мати взагалі була кріпачкою. І Михайло Болодянський отримав початкову освіту від батька. Батько його був, батько його був священником греко-католицької церкви, мав неполадки із церквою, бо ще дідо його, дідо Михайла Андрійовича Болодянського, він був виключений із церкви, і батькові не давали якийсь новий приход. Батько важко працював, і навіть зберігся лист, який він написав до Марії Терезії, що він не має можливості не те, що утримувати паству, а навіть свою родину. Але разом з тим він важко працюючи, розумів, він побачив, що Михайло має великі здібності, він дав йому початкову освіту, і Михайло закінчив місцеву гімназію, значить, у Земплінському комітеті. Гімназії того часу вони надавали досить ґрунтовні знання. Це були класичні єзуїтські гімназії. Тут ми трошки почнемо, ну, зупинимося, тому що ми повинні знати найперше, що історичне Закарпаття – це є край, який дав світові визначних педагогів. Це і Болодянський, Орлай, Кукольник, Дудрович, перший ректор Харківського, один із перших ректорів Харківського університету. І вже у 1613 році на території нашого краю була заснована одна з перших в Європі гімназійних установ. Її заснував граф Юрій Другет. Спочатку у Гуменному, потім у 1640 році він переніс її до Ужгорода. Фактично, якщо ми говоримо сьогодні про традиції нашої школи, а врешті-решт ми повинні дати собі відповідь на таке питання, що як на такій невеличкій території Європи, яким було наше Закарпаття, наш край був завжди економічно відсталим. Ми не мали тут якихось таких надзвичайних умов для економічного розвитку. Але як на такій невеличкій території нам вдалося виховати таких світочів педагогіки? І тут, звичайно, найперше досліджуючи це питання, ми дамо відповідь, які ж традиції сьогодні нашої школи. Адже переступаючи щодня поріг нашого навчального закладу, ми бачимо, як наші педагоги виховують свою молодь перед тими викликами, які в нас є сьогодні. От ми відзначили День гідності, так? І я завжди говорю педагогам, що тільки завдяки вам нам вдалося в Україні, в незалежній Україні, виховати ото покоління, яке вже кілька разів врятувало нам державу, яке сьогодні стоїть на сході. І, напевно, наша сьогоднішня зустріч, чим вона могла би бути цікавим? Тому що ми розкажемо про ті приклади, ідеали, там, про які ті вчителі потім будуть говорити своїм вихованцям. Щоб ті вихованці були гордими за той край, за ту школу, в яку вони ходять, за той район, за те місто, де вони проживають. І, напевно, одним із таких прикладів є Михайло Болодянський. Михайло Болодянський. Він, закінчивши гімназію, не маючи, ну, от закінчив молодий хлопець гімназію, ну, які в нього перспективи? Ну, вчителем в сільській школі максимум він міг бути в тій Австрійській імперії. Але тут відіграло велику роль те, що Марія Терезія проводила свої, зокрема, освітні, адміністративні реформи. І на той час одним із тих, кого вона шанувала, надзвичайно, був Андрій Бачинський.
Бачинський освіточ, святість єпископ Андрій Бачинський. Коли Бачинський приїжджав у Відень служити там проповіді, то Марія Терезія часто приходила слухати його. Михайло Миколаївич, варто сьогодні телеглядачам нагадати, що а хто така була Марія Терезія? Може, ніхто просто хтось згадати, хтось забув, хтось не пам'ятає, але ми про неї заговорили, треба нагадати, хто це така. Ну, Закарпаття перебувало у Австрійській імперії. Марія Терезія, імператриця австрійська, імператриця Священної Римської імперії. Її заслуги у реформуванні Європи надзвичайні. Вона як адміністративну, а для нас надзвичайно цікаво є її освітня реформа. І вона допомагала Бачинському у проведенні освітніх реформ у нас на території історичного Закарпаття, на території нашого краю. Як Бачинський приїжджав у Відень, Марія Терезія часто відвідувала його проповіді. І оця Мукачівська єпархія, яка була створена у 1773 році, протягалася від Ясеня до Пряшева, то коли Бачинський зробив перепис у 1775 році, скільки на території його єпархії є шкіл, то в нас було десь 140 шкіл. Це були, як правило, однокласні церковні школи, але була у нас гімназія, яка надавала шестикласну освіту. І Бачинський за 30 років він створив на території нашого краю більше шкіл, ніж до нього було створено за останні 400 років. Ого. Зокрема, колега із Мукачева переклав листи, Задорожний, переклав листи Бачинського до священиків. Саме звідти ми беремо оті сакральні знання, яким має бути наш вчитель, як він повинен працювати із молоддю. Коли Бачинський писав, що говоріть до дітей, аби вас діти розуміли, ходіть по селам, позирайте за дітьми, а не лишайте тих дітей самих. Кіт не мають вдома роботи, ведіть їх до школи. Але найголовніше він там сказав, любіть тих дітей, а любіть тих людей. Бо не буде вам шанані на землі, ні на небі, так їх спонукав до любові. І от такою так почала формуватися наша освіта, наша школа. І тут у цей період якраз і закінчив гімназію Михайло Балудянський. І він поступає у Академію Кошицьку, яку закінчує досить вдало. Після того він поступає на навчання у Віденський університет. Віденський університет кінця 18 століття. Це був такий прогресивний заклад. Взагалі Європа кінця 18 століття. Це буржуазна революція у Франції. Це виникають масонські ложі, які намагаються змінити взагалі весь підхід до, зокрема, ми говоримо про школи, про освіту, то і до освітнього процесу. Тут справа в чому? Ті продвинуті єзуїтські гімназії, які дійсно надавали ґрунтовні знання, уявіть собі, у гімназіях цих вчителі підбиралися і працювали в школах тільки 2 роки. 2 роки вони працювали, наприклад, в Ужгороді, потім 2 роки переїжджали у Відень, 2 роки в Будапешт. Так вони колосили Європу, і викладання велося на латині. Один вчитель вів місцеві предмети. Ось, то ці гімназії вони надавали ґрунтовні освітні знання, але вони мали таку особливість. Концепція освіти базувалася на тому, що виховати громадянина можемо тільки за допомогою дисципліни. Дисципліна, заборона, покарання. Такі 3 площини. Я думаю, панували. Жахливі площини. Заборона, покарання. Не, так. Це позитивні. Але звучить воно так, знаєте, насторожуючи. Ви знаєте, ми ж говоримо про часи середньовіччя. Я також думав над цим часто, але я потім зрозумів, що ці часи вимагали сконцентрованої особистості. Особистості, яка була здатна діяти в тих умовах, в яких вона проживала, в досить жорстких умовах. Тому ці школи так і виховували. Це потім, якраз у кінці 18 століття, в Європу приходять гуманісти в освіті, Руссо, Пестальоцци, так? Які там Пестальоцци прийшов і одним там реченням змінив на 300 років розвиток освіти. Він сказав, що дитину можемо виховати і навчити настільки, наскільки її любимо. Якби до того часу любов до дитини взагалі не існувало такого поняття в освіті. Ну, так. Природовідповідність, індивідуальний підхід, дитиноцентризм.
Ось. І вони це вивели на перший план. І тут якраз так збіглося, що у Відні навчається Михайло Балудянський. Там він ще ближче познайомився із одним із найвеличніших педагогів свого часу Іваном Орлаєм. Іван Орлай – це особи, Орлай родом із Давидкова. Він народився, нового Давидкова. Так, ну тоді було тільки одне. Він народився у 1771 році, і там він відіграв велику роль потім у долі Михайла Балудянського. Я завжди, коли зустрічаюся з молоддю і хочу, ну, підняти їх, ну, любов до рідного краю, віру у той край, в якому вони проживають, я завжди розповідаю одну історію про те, як у 1787 році через Львів їхав імператор Йосиф ІІ. І він побачив університет, ну, новостворений університет, і він зупинився і попросив викликати декана. Викликали декана, і він задав йому одне таке цікаве питання. Він запитав: скажи, будь ласка, ти маєш учнів, які прославлять мою імперію? Ось той посміхнувся. Ну, Йосиф ІІ був такий жорсткий імператор, без сентиментів. То декан йому посміхнувся, щось помічнику шепнув, і той викликав трьох. І всі троє перед імператором постали молоді закарпатці. Орлай, Лодій і Кукольник. Три величі. Кукольник з Мукачева, значить Орлай з Давидкова і Лодій із Закарпаття. Три професори великих, які потім спільно працювали. То Михайло Балудянський, навчаючись у Відні, і він займається літературою, він займається мистецтвом, але бере участь, ну, молода така особистість, так, він хотів до змін, хотів змінити цей простір, і він бере участь у різних масонських організаціях. Ось, уявіть, він закінчив Віденський університет чотирьохрічною програмою за 2 роки. За 2 роки. Тут він знайомиться з професором Зенефельсом, який потім відіграє неймовірну роль, який врятує Балудянського трошки пізніше, врятує. Тому що, коли він закінчував Віденський університет Балудянський, то його оголосили конкурс у Нодварську академію. Це тепер Румунія, тоді це була територія Угорщини. І Балудянський подає на конкурс документи, але пише, що приїхати я не можу, поза як не маю коштів добратися туди, то дайте мені можливість у Відні захистити, пройти цей конкурс. Йому дають можливість, він перемагає, і вже до 1803 року, фактично, ці 8 років він працює там, в цьому університеті. Він викладає філософію, право, історію статистики, але найперше він розгортає досить активну політичну діяльність. Він бере участь у якубінських рухах. На той час Угорщина боролася за самовизначення. Він бере участь у різноманітних рухах і бере участь в такій організації «Світло і честь» якубінської організації. Із 53 учасників тої організації 18 було засуджено до страти, коли відбувся судовий процес, їх роз'єднали цю організацію, і 7 було страчено. Значить, 4 було виправдано, і серед них Михайло Балудянський, тільки за тому, що професор Зенефельс, він заступився за нього. Отже, дивіться, на даному етапі ми вже розглянули, що це людина, яка мала невимовну жагу до освіти. Саме в тому плані, що і сам вдосконалювався, і хотів це донести до інших людей. Думаю, зараз було би цікаво наголосити на тому, чим саме він став визначним. Звичайно, ми поки що говоримо про молоді роки, адже коли він закінчив Віденський університет, йому було 20 років. 20 років, а вже так, закінчив університет. Скільки всього він пройшов. Він володів 5 європейськими мовами, він володів спокійно латиню, і після розгрому якубінської організації, то він захистив зразу докторську дисертацію, але в Австрії він уже був ненадійним. І тут стався збіг обставин. Іван Орлай з Росії, який вже у 1803 році переїхав в Росію, з Росії приїжджає у Відень, 2 роки на лікування,
і розпочинає агітацію місцевих професорів на роботу у Росію. Справа в тому, що працюючи в Росії, Іван Орлай звернувся до міністра духовних справ і сказав, що має можливість запросити своїх земляків на роботу в Росію, поза як там не вистачало кадрів, то Іван Орлай оголошує по всіх газетах про те, що приїжджаємо в Росію, там хороша платня, 2000 рублів, значить пенсія гарантована, все-все. Тобто соціальні... провів рекламу. Так, провів рекламу. І звертається особисто до свого приятеля Володянського, що для тебе я зроблю всі привілегії. Володянський погодився, він ще вирішив з того мати якийсь хосен. Він... Чи на той час не було в нього власної родини, дітей, жінки? Ні, він був одружений, мав вже дочку. Ось, дружина його Анна, дружина його, про неї ще потім я згадаю, Анна дружина, мав дочку. І він у 1803 році, у грудні 1803 року, він вирішує переїхати в Росію. Ще перед тим пише листа імператору австрійському, пише йому, що такий цікавий лист, що я буду їхати в Росію, і для того, щоб я там не виглядав якимось бідним, будь ласка, дайте мені такі на 2 місяці вперед, виплатіть мені платіж. Але імператор, побачивши, хто такий Володянський, то тайно дописав, що не те, що платню йому не дати, а взагалі більше йому заборонити в'їзд у Австрію. Тобто, фактично, йому заборонили в'їзд в Австрію, тому що Володянський підписав на 3 роки контракт такий, що він їде в Петербург інститут, контракт підписав на 3 роки, але це вже було на все життя. Хоч він потім пізніше повернеться, коли вже стане відомим, йому дозволять повернутися, і він повернеться, але в той час він цього ще не знав. Він виїжджав, мати його вже на той час померла, батько ще жив, батько він потім раз на рік він висилав йому листа з детальним описанням того, що він робив. Що в нього відбувається. Так, і висилав йому якісь кошти. Я не маю відомо, достатньо чи недостатньо, тому що ведуться суперечки, там підтримував він наскільки там, але так, наскільки я знаю, що достатньо коштів для батька він висилав. І тут у 1804 році він переїжджає в Петербург. У лютому у Петербурзі на той час на весь Петербург працював один педагогічний інститут. Була одна гімназія і один педагогічний інститут. Гімназію щойно відкрило. Те, що говорив Борис Михайлович, коли вже на Закарпатті, вона вже працювала 200 років. 200 років. У нас була відкрита в 1613 році, а в Петербурзі вона була відкрита на початку 19 століття. В кінці 18 століття була відкрита гімназія. На той час в цьому педагогічному інституті працював вже Орлай, і приїжджають разом з Володянським, приїхали Лоді і приїхав Кукольник. Їх троє приїхало. Кукольник, Лоді і Володянський. Вони приїхали до Орлая і вони розпочали свою діяльність. Володянський починає працювати у різних комісіях. Він фактично займався юриспонденцією. Він писав і звод законів Російської імперії. Ось, велику роль відіграло те, що його наближеність до царського двора. Михайло Андрійович виховував Миколу I, значить, імператриця, він виховував і читав йому там лекції, справа, він читав йому на латині. Він не вважав себе карпаторосом. Якщо, наприклад, Орлай – це перший, хто написав, Борис Михайлович добре знає, Орлай – це перший, хто написав в Росії історію нашого краю, то Володянський – ні, він не вважав себе карпаторосом, але він завжди вважав себе європейцем. Він приніс туди Європу, він розумів, наскільки він є європейцем у тому петербурзькому середовищі. Уявіть собі, молодий професор приїжджає із Відня, і буквально там через кілька днів він йде до міністра освіти Росії. Він заходить до міністра освіти, викладає свої бачення, викладає свої умови там до роботи і починає працювати у педагогічному інституті. У 1817 році він був обраний деканом
філософського юридичного факультету педагогічного інституту, а у 1819 році він стає першим ректором Петербурзького університету. Буквально за 2 роки. Створюється Петербурзький університет, і Богодянський стає його першим ректором, тому що на той час у Петербурзі, так як в столиці тодішньої Російської імперії, був тільки один вищий навчальний заклад, це був педагогічний, так, і тут було прийнято рішення створити університет. І так як Богодянський проявив себе як один із таких далекоглядних на той час і філософів, і юристів, він же так. був такий широкомасштабний у нас науковець у кількох сферах, і от випало, йому честь випала, а нам випалося тепер це нам за гордість, що іменно наш земляк став першим ректором Петербурзького університету. Тобто на той момент йому вже скільки було років? Ну, це був 50 років. Людина багато чого досягла. Так, ну, справа тут в чому, що на той університет сам, ну, найперше, ми, наші глядачі повинні знати, що це саме той університет, який закінчували президент і прем'єр північної сусідньої нам держави. Ну, ось. Це не той університет, це не ті часи, це не то виховання було, бо на той час у Петербурзькому університеті дуже привабливим було і дуже поширювалося європейське виховання, тому що в перші роки Петербурзького університету там працювали не стільки росіяни, скільки запрошені. Запрошені, адже ви знаєте, що сам імператор Російської імперії Петро І, він їздив вчитися куди? В Європу. Значить, тому і то таке європейська освіта на той час приходила туди. Ну, вона приходила надзвичайно важко, тому що сам університет, ми кілька хвилин про нього скажемо, сам університет, він створювався на базі педагогічного інституту. І на виборах ректора було 4 кандидатів, було 2 професори з Росії, один з Німеччини і наш Михайло Богодянський. Там є така надзвичайно цікава історія, що після виборів 2 кандидатів набрали однакову кількість голосів. Михайло Богодянський і один професор з Росії, не пам'ятаю. І тоді було прийнято рішення кинути жереб. Дуже розумно вирішили. Жереб кинули, і за жеребом виграв оцей професор з Росії. Ага. Виграв професор з Росії, ну але поза як міністр освіти, і це дійшло до міністра освіти і до імператора, і сказали, що це зовсім не європейський підхід до вирішення питання. Це наш український, народний. І тоді міністр освіти написав, що ну я би на вашому місці підтримав Богодянського. І відбувся другий тур, і в другому турі Михайло Богодянський набрав 12 голосів із 16, він став ректором. І те, що говорить Борис Михайлович, найперше він почав робити європейський статут того закладу. Він заклав його основи того Петербурзького університету. Ну, він дав можливість педагогічним кадрам вільно викладати затверджені всі плани на раді, викладати їх серед студентів. Він створив університетський суд, який забороняв поліції вмішуватися у діла. Але тут митрополит Казанський виступив і сказав, що нам не потрібно тут європейську таку практику. Вона все має бути по-своєму. І на нього почався великий тиск, і він у 1821 році написав заяву про те, що він не йде. Але поза як не було таких кадрів, які б могли замінити його, то він ще цей статут дописав, його прийняли на раді, і Богодянський залишив університет. Він тоді якраз через кілька років після смерті Олександра І, Микола І очолив Російську імперію, і він доручив Спиранському написати звод законів Російської імперії. Богодянський стає основним, хто займається канцелярією Микола І. Микола І бере його до себе, і він пише звод законів разом із Спиранським. Вони пишуть звод законів Російської імперії, упоряднюють його і пишуть. Після того, коли він отримав герб
родовий герб. Там особисто Микола І написав 15, як 15 цих зводів законів, які розробив, до яких був причетний у розробці Михайло Болудянський. Так. Але ми ще тут що повинні задати? Тому що інколи у нас виходить така суперечка із колегами, істориками, вони кажуть, що ну, він не вважав себе там русином українцем. Звичайно, то я їм кажу, що тоді Російська імперія не змінилася. Вона як була шовіністичною, так вона і лишилася. Уявіть собі, якщо ти хочеш чогось досягнути, якщо ти будеш там час від часу вказувати на своє походження, на свій рід і так далі, то чогось досягнути було б дуже і дуже йому важко. Так, але так, разом з тим ми повинні пам'ятати, що Михайло Болудянський входив до комісії, яка у 1833 році створювала Київський університет Святого Володимира. Ого. Так, він ходив до комісії, ця комісія складалася, можу помилитися, здається, з 12 осіб, і він розробив статут. Отой статут, який він розробив для Петербурзького університету, потім він його, звичайно, компілював і зробив Європейський статут Київського університету, яким потім гордилися і Київський університет, і його вихованці, що він дав основи тому Київському університету Святого Володимира, на що сьогодні мало про що згадується. Ви казали, що він потім повернувся до Австрії. Ну, він 5 разів був, йому дозволили повернутися, він приїжджав на лікування. Ага. Тут тобто до того йому взагалі. Спочатку він був персоною нон-грата до Австрії, а потім вже пізніше було переглянуто, і йому дозволяли не на постійне проживання, а він приїжджав туди з метою візиту. Да, візитом, він приїжджав кілька разів сюди. Уже на той час батька його не було, то він уже додому якби не приїжджав. Ось він, Михайло Болудянський, він залишив якби 8 дітей по собі. Ого. Так. Коли я останнє питала, була лише одна донька. Одна донька була, так. Ця донька багато спогадів потім писала про батька. Він залишив по собі 8 дітей, там мав якісь борги, але то потім уряд погасив. Ну, освітяни в нас люди такі не дуже заможні, розумієте? Так. Вже тоді це так було. Михайло Болудянський, він мав хорошу платню. Є такий приклад, вже в останні роки, коли він був наближений до імператора, то він, коли останні роки він вже не дочував, то були до Миколи І, то казали, що треба б якось позбавити його, там, віддалитися від нього. То Микола І сказав, давайте ми з Михайлом Андрійовичем вже самі якось свій вік доживемо, а ви займайтеся своїми справами. Тобто він мав авторитет, великий авторитет у той час. Він зробив себе сам. От ви задали мені були питання, у чому велич цієї особи. І от ми коли йдемо до молоді, ми повинні їй нести такі приклади. І ну, можна назвати там ідеали, приклади, правда? Справді, тому що на початку ви розповідали, що він із звичайної родини, людина просто мала бажання. Так. І ці приклади мають бути близькими для дітей. Близькими, бо як ми їх будемо розповідати про щось далеке, то ті діти то не відчують. А якщо ми скажемо йому десь, де малий вчися, будеш потім як Орлай Відним, то він прийде додому, подивиться, він з Мукачева, Орлай з Давидкова. Він прочитає, і він це відчує. І тому у цьому є і необхідність нам підняти із небуття ті тисячі і тисячі імен, які прославили наш край. Нам є необхідність сказати у Мукачеві про кукольника, Василя Кукольника, того, який коли приїхав, я розговорив про нього, коли він приїхав у Петербург, він три терміни очолював той Петербурзький інститут 1816-17-18 років. Але нам треба задати його сина, Нестора, про якого сьогодні ніхто не знає. Нестор Кукольник – один із найвеличніших поетів своєї доби, який товаришував із Шевченком, який до імператора заходив, на чай. На Закарпатті кажуть по-цимборськи. Так. Тобто нам треба підняти, нам треба розповісти про тих, про Дудровича, одного з перших ректорів Харківського університету, про ті величі, яким наш край гордиться.
якими ми. І ми це повинні донести до молоді. Повинні. Ми повинні допомогти нашим педагогам, нашим вчителям, тому що сьогодні, ну, в тому великому змаганні там національних ідеалів, ідеалів глобальної культури, то саме вчителі щодня йдуть до молоді, так, і спілкуються з ними. Тому що, ну, там великі проблеми мають інші інститути, які там десь повинні працювати з молоддю, так, інститут держави, там церква не допускається в нас сьогодні, так, фактично до школи, там інститут сім'ї. Які в нас проблеми сьогодні на Закарпатті? Вибачте, Михайло Михайлович, з другого боку, ніхто не забороняє церкві долучатися до школи. У нас, наприклад, на Закарпатті є навчальні заклади, засновниками яких є релігійні громади. Так, є, і це дозволено. Але традицій таких от, чесно кажучи, традиції на Закарпатті, традиції, де школи були при церквах і так далі, вони існували, але чомусь віджили з радянським часом, знаєте? Це досить так. Мабуть, десь, якби до цього повернутися, то і мораль в школі була б, може, трошки інакше. Трошки інакше, звичайно. Ось, повертаючись до теми сьогоднішнього нашого героя, давайте про останні його роки поговоримо. Де він їх провів, в якому колі, в якому оточенні? Ну, він працював постійно в канцелярії імператора, він займався зводом законів. Ну, саме він, він працював у юриспонденції. Ось, і як я казав вже, що якихось таких науковою діяльністю він не займався на той час уже. Uh-huh. Не займався. Ось, оце те, що мені надзвичайно імпонує, про що сьогодні мало говорять, і що би хотілося підняти, це та його робота, яка була направлена на створення Київського університету Святого Володимира. Це вже в останні роки він цим доклав немало зусиль для того, щоб ми тут в Києві мали Європейський університет. Це ж тривало кілька років. Потім повністю розробив статут цього закладу. Я, користуючись можливістю, хотів би порадити нашим глядачам, хто хотів би більш глибше цю тему проаналізувати, сьогодні в мережі можна знайти монографію Косачівської, одного з дослідників біографії Балудянського, яка так і називається «Балудянський, перший ректор Петербурзького університету». Її можна в мережі знайти, багато прочитати, то кому ця тема імпонує. Я ж хотів про інше ще кілька слів сказати, якщо дозволите, що яась доля, якщо ви сьогодні зайдете у Вікіпедію, ми український варіант переробляємо час від часу, але якщо наберете російський варіант, то ви прочитаєте, що Петербурзький університет основан Ломоносовим і Петром Первим. Значить, і прочитайте неймовірну історію, яка достойна хорошого роману, про те, як в Петербург у 1991 році повернувся Володимир Путін, який після служби в Німеччині повернувся, він став помічником ректора того університету, який він закінчив, Петербурзького університету. Ага. А на кафедрі працював Медведєв, сьогоднішній прем'єр. І вони 6 років готували таку постанову, яку потім Чорномирдін у 1997 році прочитав, постанова о праздновані ювілею Петербурзького університету. І вони так, не думаючи, взяли, або добре подумавши, взяли і на 150 років перенесли день заснування університету. І так вийшло, що в Росії Петербурзький університет 150 років не має жодного випускника, жодного ректора, є Ломоносова, другий Балудянський. І все б їм пройшло, якби Московський університет і Московський, там постійна боротьба, значить Росія-Москва, значить то вони... Москва-Петербург. Москва, так, вибачте, так, дякую. Москва-Петербург, то вони почали писати дослідження про те, що то ви фальсифікуєте історію. Ось, тобто ця постать Балудянського, вона і сьогодні є важливою у наші дні.
Звичайно. Про це хотів також сказати. Ну і користуючись можливістю, хотів сказати, що ми маємо неймовірний сценарій про ту когорту наших земляків. І ми дуже мріємо зробити хороший фільм, документальний фільм про Балудянського, Орлая, Лодія, Венеліна Гуцу, пам'ятник якому стоїть в центрі Софії, який тут в Тибаві народився, одного з наших видатних істориків, наших видатних педагогів. Ось про ту нашу когорту, для того, щоб потім показувати це нашій молоді. До речі, недавно відзначали теж чергову річницю Дня його. Венеліна, поклав пам'ятник, це дуже-дуже добре. І дуже гарне було добре. Таке проведено мероприємство. А в Мукачеві є вулиця Кукольника? Ой, цього я не знаю. У мене є знайомий з таким прізвищем. Я як голова правління фонду, у нас є одне рішення відносно, наприклад, що ви питаєте, Михайло Михайлович, за вулиці. Ми прийняли одне рішення, але я його озвучувати сьогодні не буду, тому що мені треба його погодити буде потім за хто буде автором цієї ідеї у нас на Закарпатті і в цілому. Да? Але мені дуже цікаво, що десь містом проходимо, так, то весь час йдемо вулицями. Є назва вулиці. Живеш на вулиці. От я живу в Мукачеві на вулиці Потушняка. Так? У нас на нашій вулиці, крім моєї сім'ї на сьогоднішній день, ніхто не знає, хто такий був Федір Потушняк. Я живу на вулиці Космонавта Біляєва. Ви здивуєтеся, але я також не знаю, хто. А я знаю. Я знаю, бо я працював в 16-й школі. Ми колись хотіли йому пам'ятати. Але я маю на увазі, що там вулиця знаходиться поруч, так? Десь, розумієте, багато про чого можемо говорити, про що можемо говорити. Але це є і наше краєзнавство, якщо мова йде про те, що чому ця вулиця. Чому носить ім'я цього чи іншого? Це дуже важливо. А ще може, у нас таке ще буває, що живеш на вулиці все життя, на вулиці табличка, приходиш тепер в СНАП десь приймати якісь рішення, тобі кажуть, а у нас такої вулиці вже нема, а у мене в паспорті штамп стоїть. А вулиці вже нема. Перейменували без згоди жителів, мешканців цього. Трошки так. А от такі постаті, як Балудянський, Кукольник, Орлай, Венелін Гуца і так далі, Сільвай, багато Сільвай у нас є вулиця, угу. Сільвай Мукачі. Але такі постаті, якщо мало відомі, але відомі мало і за те, що ми мало про них говоримо. І наше, і такі теми, вони би повинні бути в шкільних підручниках краєзнавства. Хоча краєзнавство не є обов'язковим предметом. Але воно може бути впроваджено в навчальні програми наших навчальних закладів. І для кожного населеного пункту було б цікаво, що а хто від нас вийшов такий знаменитий і великий. А повірте мені, що якщо підняти історію Закарпаття і гарненько її прочитати, то кожне село наше когось народило такого, ким варто гордитися. Дякую вам за те, що завітали сьогодні до нас. Наостанок побажання нашим глядачам. Ну що, Михайло Михайлович, ми побажаємо нашим глядачам стати активними учасниками нашої програми. Ми би хотіли почути ваші думки про те, що про кого ви б хотіли почути, про кого більше узнати чи менше узнати, але стати частиною нашого дискусійного такого клубу своєрідного, так? Так. У цій студії звертатися, писати відгуки, і ми на них будемо реагувати. Дякую, гарно. Я хотів перш за все звернутися до педагогів, які нас сьогодні дивляться. Хотів попросити їх, досліджуйте історію своєї школи, досліджуйте історію свого предмету. Визначте, кого в школі, в вашій рідній школі, пам'ятають з тих вчителів, які закінчили колись семінарію вчительську. І пишіть нам те, що говорить Борис Михайлович, пишіть нам. Сьогодні ми спілкуємося в соціальних мережах. Мою, зокрема, електронну адресу легко віднайти на сайті інституту нашого. Тобто ми будемо чекати ваших листів, будемо реагувати на ті ваші побажання. Дякую. Дякую вам, дуже гарно. Я нагадаю, що сьогодні ми розпочали цикл програм про закарпатських просвітителів. Це була перша програма. На наступну програму, про кого ми будемо говорити, сьогодні не будемо повідомляти нашим глядачам, щоб їм було цікавіше. Тож обов'язково повертайтеся до нашої програми. Я нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з паном
Борисом Качуром, це голова правління фонду освіти, завкафедри МІРО, кандидат педагогічних наук та заслужений працівник освіти. Ну і вперше в нашій програмі сьогодні був Михайло Басараб, кандидат історичних наук, доцент, заступник директора Закарпатського інституту після дипломної педагогічної освіти та автор чисельних монографій нашого краю. Я ж з вами прощаюсь, до нових зустрічей.